Хаб громадської організації «Запоріжжя – платформа спільних дій» зустрічає освітян. Тут з березня проходили навчання учасники проєкту психологічної допомоги «Хібукі-терапія». Компанія «Мединвест» раду підтримала ініціативу департаменту освіти для лагідної психологічної допомоги запорізьким діткам. Ми впевнені, що досвід країни, яка воює багато років, буде корисним і для українських освітніх закладів. Собачка Хібукі – невелика іграшка, яка допоможе заспокоїти дитину. Учасниця проєкту – психологиня пані Ірина. Навчанням задоволена. Каже, головне завдання – зрозуміти та навчитися допомагати дітям у кризових ситуаціях. У нас була величезна мотивація і бажання працювати і допомагати дітям нашої гімназії не тільки. Навчання було легко, творчо, креативно, емоційно, багато було спілкування, інтерактиву. Освітяни впевнені, діти чи не найбільше страждають від війни. Тому методика хібукітерапії вкрай необхідна, особливо у прифронтовому Запоріжжі. Я знаю зворотній зв'язок від наших освітян. Це вау-історія, тому що для них спілкування живе, воно нічого не замінить. Тому це рівень світовий методики, якою ви володієте. Я дуже вдячна і я дуже сподіваюся, що Мединвест буде продовжувати цю історію і підтримувати освітян і дітей міста Запоріжжя. Авторка хібукітерапії – ізраїльтянка Дафна Шарон Максімов. Протягом місяця жінка допомагала українським освітянам оволодіти унікальною методикою. Запорожжя, Черкаси, де так зустрічають метод хібукітерапії, де так много вкладають в то, щоб допомогти своїм дітям. Дякую вам, ви невероятний, неповторимий. Обіймаємо вас! Терапія Хібукі розрахована на дітей віком від 4 до 17 років. Проводити заняття можна як індивідуально, так і в групі. Ми будемо пробувати різні варіанти роботи з дітками. Хочемо розпочати з групової терапії. Ми вже набираємо на наступному тижні декілька груп. У нас навчалися разом зі мною ще два педагога. Тобто ми разом, у нас 4 вже спеціаліста, фахівця в школі, які можуть працювати за методом хібукітерапії. У проєкті взяли участь 35 запорізьких освітян. Навчання для педагогів у платформі спільних дій організувала компанія «Мединвест». Саме цей проєкт «Хібукітерапія» він дозволить нашим педагогам поринути у світ психоемоційного стану діточок та допомогти їм самим найлагіднішим засобом. І саме ці проєкти, котрі спрямовані на дітей, компанія завжди підтримувала і надалі буде підтримувати. Нині проєкт «Хібукітерапія» активно запроваджується в інших українських містах, зокрема у Черкасах. Ми прагнемо, щоб на законодавчому рівні проєкт «Хібукітерапія» і робота з психоемоційним станом на наших дітей проводилася на державному рівні. І проєкт було впроваджено на державному рівні. По завершенню проєкту запорізькі освітяни від компанії «Мединвест» отримали в подарунок унікальні терапевтичні іграшки. Педагоги обрали песиків Хібукі, за допомогою яких працюватимуть з малечею. Я коли її тільки взяла, мені одразу захотілося її обійняти. В неї довгі руки для обіймів. Її можна на плече, ось так. Вона обіймає і як бронежилет вона дає захист. Відчуття захисту. По собі знаю, інші іграшки не дають такого захисту. Вони, ти їх обіймаєш, так, тобі легше, але ось саме хібулки, все так от обіймаєш і ти під захистом надійний.